Нова тролейбусна лінія з'єднує станцію метро Героїв Праці та розворотне коло на вулиці Наталію Жвій. Довжина маршруту майже 4 кілометри, що включає 8 зупиночних пунктів. Будівництво обійшлося у 190 мільйонів гривень. Пенсіонерка Валентина Олейник щодня їздить до онуків на громадському транспорті. Розповідає, не завжди в маршрутці почуває себе комфортно. Маршрутки вічно недовольні нами, що ми пенсіонери садимося. Я сьогодні обрадувалася, що побачила тролейбус. Очень. Проїхала з комфортом і, мені здається, навіть швидше, ніж на маршрутці. Орієнтовний час поїздки на новому маршруті – 17 хвилин. Інтервал руху – години пік – 5, а в інший час – 7 хвилин. Курсує 7 тролейбусів. Вони пристосовані для людей з інвалідністю. Мають 34 сидячих та 56 стоячих місць. Легко, хорошо. Дорога хороша, сіть хороша, все отлично. Як розповів мер Геннадій Кернес, працюватиме маршрут з 5:30 ранку до півночі. Відкриттю тролейбусної лінії передувало будівництво тягової підстанції та прокладка майже 4 кілометрів кабельних мереж та контактної мережі протяжністю 8 кілометрів. Ми обновимо тролейбусний парк десь на 100 там, з чим-то тролейбусів. Зараз ми купили тролейбуси не гармошки, а от другий заход покупки буде гармошки. Геннадій Кернес зазначив, що у планах відкрити нові напрями в селища Жихар і П'ятихатки. Крім того, міський голова повідомив, що зараз прораховують можливість пустити тролейбус від станції метро Героїв Праці до вулиці Дружби Народів. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».